Якщо ти мрієш грати як Кріштіану Роналду і Серхіо Рамос, якщо стати новою зіркою кращого футбольного клубу століття Реал Мадрид – твоя заповітна мрія, це твій шанс. Вперше в Україні з 29 жовтня по 2 листопада діючі тренери Фундасіон Реал Мадрид Клінік проведуть в Одесі навчання дітей за унікальною методикою королівського клубу Реал Мадрид. На тебе чекає тиждень життя зіркового футболіста. Телефонуй, поки є місця. Організатор «Амідіспорт».